Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже круті, ну, у нас завжди круті гості, але сьогодні, як я завжди кажу, але це дійсно так, дуже крута людина в гостях, тому що сьогодні у нас в гостях людина, яка є одним з тих, хто, як би це правильно сказати, понятно, там, культурний діяч і так далі, це само собою, але це, от, знаєте, от люди, які системний культурний діяч. Тобто, коли, знаєте, от, дуже часто буває, коли людина тільки говорить про щось, або тільки сама щось робить, ну і все. А тут людина вміє і говорити, і створювати, і писати про це, і не тільки про це. Ну, тобто, знаєте, от людина, яка як такий от як правильний такий якийсь бренд накриває собою все маркетингово-культурне поле, я би сказав так. І все це можна сказати про Сергія Мартинюка, тому що він у нас фронтмен і автор концепції створення уже кількох гуртів, як то Фіолет, Colors & Brothers, які ще він сам скаже. Крім того, він ще організатор фестивалю Бандерштат. І, так, що я ще забув сказати? Письменник, безумовно, поет. Я нічого не забув. Думаю, цього вистачить. І ще організатор різноманітних культурних подій, про які ми сьогодні теж ще трошки пізніше поговоримо. Все сказав? Наче так. Ну все, так, як по контракту, нормально. Да? Як ваші справи, пане Сергію? Найтупіше питання, з якого можна почати. Загалом добре. Є вже трошки нотки осінньої хандри. У мене, знаєш, цей вітамінчик, де пішов кудись в країну речей, цей момент такий з'явився. Але загалом багато роботи, багато планів на осінь, тому бодрячком. Ну, поки світло є, да? Так. Потім будемо плани опять будемо піду... вірити в краще. Да, окей, окей. Ні, ну це ж я мене ну, зараз просто розмова. Газової горілки, інстаграм, лампи, всього іншого ми не викидали, все стоїть на балкончику, чекає свого часу. Слухайте, розумну людину, то мені знайомий каже, ну, ми тут зарядну станцію передаємо. Кажу, що? Типа, я може щось не знаю? Ну окей. Добре, не можу тебе не спитати. Да, до речі, от що я забув сказати про Сергія. Справа в тому, що він у нас ще громадський діяч. І до того, як він, так сказати, зайнявся більш активно саме культурною, він же ще встиг взяти участь в багатьох там політичних движах як громадський активіст. А сьогодні у нас, друзі, не можу не спитати, ми, чесно сказати, перед ефіром просто спілкувалися і захотіло, щоб ви цю історію почули. Всі ж бачили, да, Нестор Шуфрич, чи він в новинах розказували, Нестор Шуфрич, Члята поля, там френчі, там совєтські там удостовірення, там медалі Побєди. Ти ж з ним перетинався з цією паскудою. Так, ну насправді кілька разів перетинався, але перша зустріч відбулася в 2004 році напередодні Помаранчевої революції. Це був бульвар Шевченка, це була опозиційна хода. Ми йшли до ЦВК, так, і ганьба, пафосний чорний кубік Шуфрича прямо по бульвару. На швидкості просто шалені, зачепив боковим дзеркальцем людину. Людина кілька разів перевернулась, вижила, все окей. Шуфрича витягли з машини, зірвали тоді пальто з нього, сорочку, там ще щось. І вже лінчувати об'єктивно хотіли, але нам почали кричати, що типу не ведіться на провокації. Отака вся історія, і тоді Шуфрич вижив. От, власне. Ну, зараз, з точки зору, ми з тобою обговорювали тактики, стратегії, там, обмінних фондів, усього іншого. Якщо ми обміняємо його на 50-100, чи там, яку кількість людей, на хлопців, наших дівчат, ну, то це все-таки краще стратегічне рішення, ніж тоді було дух його спустити, я вважаю. От, вже з позиції теперішнього часу, але з іншого боку, якби його і ще низку людей тоді прихлопнули, хто знає, якби... Політична історія наша складалася наступні десятиліття, але це вже, мені здається, зовсім інша історія. От ти так, знаєш, про це розповідаєш, а у мене таке прям сильне відчуття, що ти з такою великою якоюсь такою, як сказати, ну от не образою, а такою от не доділали, ще тоді в 2004 році. Ну не те, щоб я там був в перших рядах, то його шарпало, я просто не встиг, бо там така зразу міні-орда налетіла на свій кубік, і я просто, мені 17 років було, на хвилиночку, типу, я ще до кінця не розумів, що відбувається, я навіть мамі тоді не казав, де я насправді знаходжуся, боявся їй сказати, що я на революції в Києві. Ну це були ще, правда, не революція, оці, бо мітинг великий на Контрактовій, на ЦВК, потім оце велика акція. От, тому такі, але да, та була можливість дати йому ляща доброго, я, на жаль, не скористався.
Ну, я тебе перед тим, як ми до всяких культурних речей перейдемо, хоча вони всі дуже пов'язані, це ж очевидно. Якщо хтось думає, що культура де пов'язана з ляпасом Шуфричу, тоді ви нічого не розумієте про культуру, друзі, вибачте. Але якщо серйозно, от як тобі здається? Ну, от це ж питання і мостик до наступного. Тобто Шуфрич, окей, це понятно, це герой, так сказати, минувших уже часів, це очевидно. Але у нас же все одно є величезна кількість людей, які продовжують паразитувати на тому, на чому раніше паразитував Шуфрич. Он Андрій Нарістович, чого варти з'явити подачами в суд на людей, які протестують проти російських пісень і так далі. Тобто, мені просто цікаво, що з ними робити, от з твоєї точки зору? Я тобі постійно це питання задаю, але ну, в динаміці, розумієш, ну, воно ж цікаво, як воно розвивається, з'являються нові якісь моменти, ну і от може у тебе якийсь новий рецепт з'явився? Я жартівливо відговорився, що поповнювати ними обмінний фонд з нашого боку і відправляти їх поза нашу якусь культурну і політичну парадигму, але це все жарти, бо насправді цього всього не буде. Бо вони до останнього будуть сидіти свої наративи тут просувати. Що більше ми тягла їм будемо давати, бо чисто там, знаєте, в інтернеті там скандал цей з Владом Сордом. Давайте підемо йому, дамо тягла цьому волонтеру, який не волонтеру, військовому, який там наче гроші крав, там якісь смутки незрозумілі. Але з іншого боку, хто верне майже 1,5 ляма гривень, 1,2 мільйона, точніше, не 1,5 ляма. От і тут. Тут треба все на якихось законних підставах робити і з користю для країни. Але з іншого боку, якщо в нас законодавство не може довести якусь там факт державної зради, факт колабораціонізму, факт ще якихось речей, ну, навряд чи громадський сектор може якось повпливати. Ну, тому все, що нам лишається, я вважаю, це спостерігати і тримати клепати їх під контролем, та, наскільки це можливо. Але от, до речі, повертаючи... Ми їх точно не переконаємо. Ні, та переконувати їх, ну, так, як? Нема сенсу. От я не можу все одно зрозуміти, от ти все-таки людина, мені здається, більш близька до підлітків, в хорошому сенсі цього слова, бо твою музику слухають підлітки. Я от все одно не можу ніяк зрозуміти. От навіть оцей випадок, який я згадав, от з цим от дурачком, який там грав Цоя в Львові, Наталя Піпа, народна депутатка, там, ну, от этот весь двіж, і це там, де ця істота Арістовича там змусив через суд, ДБР, почати кримінальне провадження проти Наталії Піпи. Я інше не можу зрозуміти. Тому там пацанчику 15 год. Звідки він взагалі Цоя міг почути? Звідки він його взяв? Ну, от, тобто, я просто не можу зрозуміти. Чому? Де вони це лайно відкопують? Це от як воно до них доходить? Тому що вони досі живуть в російському інтернеті, чи як? Ну, я не можу. Мені здається, це тупо субкультурний двіж, таких нєфорів-говнарів. І там він всі... досі є? Досі є. Та камон, вже 20 років пройшло. Це тобі так здається. Типу, їдеш трошки на схід. Та що на схід? Це ж ситуація в Львові. У Львові, так? Да? Ну, він з Одеси, що там говорити. Та. Там це абсолютно актуальні. Ну, от, просто є такий момент. Всі ці підлітки так чи інакше слухають актуальну російську музику. Досі. Слухали, так. Да. Ну, десь там. Всі ці актуальні російські артисти по-жорсткому фапають на Цоя, на Летова, на Король і Шут. Для них це нова хвиля, якийсь ренесанс відродження. І вони, само собою, ретранслюють. Король Шут відродження? Ну, так. Я, наскільки знаю, там серіали вже про них знімають, ще там всяке. Мать моя. Нам не бачив. Може, скоро вже дають. От і всякі такі історії. Тому я не здивований. Ну, воно пустило своє коріння вже давно. Плюс, якщо артисти нової хвилі, це все витягується і нафталін на поверхню, і ретранслюють через свою творчість. Може, сектор газа скоро вже тоді буде? Ну, сектор газа не знаю, не чую. Тому ось так, все логічно, як на мене. Я просто розумію, що от я з точки зору, от ти сказав, субкультура, окей, я це можу зрозуміти. Мені просто цікаво, от що сучасний підліток, знаєш, ну я розумію, що там, знаєш, коли я дивлюсь на підлітки, зараз вони там вдягають оверсайз на 4 розміри, більше входять в якихось бахматих речах, я такий дивлюсь, думаю, окей, я розумію, що ми так ходили, бо нам не було що носить. А ви приколюєтесь. Окей, на здоров'я. Я не буду включати тут старчиська бу-бу-бу. Але я не можу зрозуміти, що їм естетично може подобатися в Цої. Ну, тобто, що? Я розумію, там, ну, там, русський репчик слушать, окей, ну, якщо ви дебіл, окей. А що ви можете знайти в Цої? Може, справа не в естетиці, а в чому? В трьох акордах, які будь-який ламер зіграє в абсолютно таких в лоб текстах і... Вони якось резонують, можливо, в цьому справа. Бо коли озирнутися
на захід, наприклад. Так, власне. Взяти, ну там музика набагато складніша. Навіть та, що здається простою музикою, там, я не знаю, постпанку, там, панк-року, там, The Cure, да, з якого злизаний врешті-решт, кіно і все інше. Це набагато складніша музика в плані відтворити. Що там Фоті Ван сложно підіграти? Плюс англійська мова, само собою, це бар'єр. Ну вони ж знають англійську мову, чи? Ну, ти їх переоцінюєш. Серйозно? Ну, саме оцю категорію людей. Плюс багато ж важать батьки, напевно. Ну, да, коли да. Ми зараз з тобою минулий раз обговорювали, стикаємося із тим, Чорногузі Ірина теж писала про свою дочку, і в нас з нашою Златою що схоже. Вона в класі єдина україномовна на сьогодні, щоб ти розумів. Це Київ. Так, це Київ, це Осокорки, це наші дні. Типу, а ніхто, правда, її не називає українкою, але я до чого веду. А хто це я не чмирю дітей. А хто це батьки? От хто їх батьки? Ну, різні люди, якісь офісні працівники. Не переселенці, там якісь, наприклад, ні, ніхто. Ні, місцеві, ніяк клас там не змінився. Точно та сама історія. Мені здається, це те, що батьки передають, те, що звучить вдома. От. Ну, бо справді, ну зараз не просто в інтернеті десь наткнутися там, ну, на те, що хтось там багато про кіно, про це говорить, про все інше. Це десь на якомусь рівні передається, очевидно, що або тусовками, або вдома батьки слухають. Ну, це ж наше якраз покоління. От просто ми в якийсь момент, ну я теж, я не буду цього приховувати, частина мого музичного бекграунду теж була побудована в сучасній російській музиці, інша трошки музика була, але я вже давно від неї відмовився, типу, в останні роки тільки, ну, грішу, я ходив на концерти «Кривосток». Та ми там з тобою бачились. От, і, власне, це все. От, і... А тут, я, очевидно, це батьки, думаю. Батьки і ціле покоління, яке не відмовилось. Ну, зрештою, вони ж навіть зараз аргументують, коли заходять суперечки про Цоя, проте Цой ж не нападав на Україну, Цой ж не закликав. Ну, да. Цой ніколи не був імперіалістом, Цой завжди проти Радянського Союзу виступав, проти Совка. Типу, Совок його вбивав, і для них це герой. Де він його вбивав? Герой минулих днів, але... Ну, тобто, тут моменту, що ти тягнеш просто в свій простір знову русський мір, і людей не працює. Ну, це саме можемо з Пушкіним спостерігати в контексті суперечок про пам'ятники, про дерусифікацію, зміну назв вулиці, всього іншого. Тому в мене більше питання до батьків, власне. Ну, це очевидно. А не до дітей, так. До речі, ну, бо я не бачу, ми можемо там говорити про російських інфлюенсерів, які там олегендарюють Цоя, нова хвиля якась, але мені швидше всього здається, це батьки, той культурний бекграунд, який в сім'ях конкретних існує. No. Я просто згадую, ти от якраз про це писав, нещодавно дав пост про те, що там, і окрім того, тут там якась там пісочниця, і всі діти говорять російською мовою. При цьому, ну, з одного боку, всі опитування, всі дослідження громадської думки говорять про те, що дійсно збільшується різко кількість людей, які українізуються. Але чомусь у дітей цей процес набагато повільніше йде. Я просто не можу зрозуміти, чому. Зазвичай вважається, що ж діти найбільш сприятливі до якихось змін. Чи... Ну, я справді відчуваю на вулицях, на Осокорках, знову таки, в разів, певно, ну не в два, можливо, але серйозно збільшилась кількість україномовних людей. Але з іншого боку, спілкуюся навіть з низкою колег-музикантів. І? Типу, вони перейшли на українську, а ну? В сім'ї спілкуються російською з дітьми. Ну, бо є розклади. Є бабусі, є дідусі, є внутрішня звичка, дитину важко ламати. І... Тобто, значить, з дітьми вони продовжують говорити російською, а так вони взагалі в українську. Це поширена тема. Ну, тобто, люди чітко говорять, що є поняття використання української мови в публічному просторі, а є от твоя інтимна сторона життя, де ти вправі говорити як хочеш. Але люди в цей момент забувають, що вони формують просто базовий мовний досвід для дитини, з яким вона піде в світ. От така історія. Ну, ти поговори, Богдане, з своїми знайомими різними, ти почуєшся, якщо не зрикався ні, цього. Ні, я питання. Просто, напевно, ти знаєш, я... Типу... Я взагалі якби людей ненавиджу останнім часом, тому що скільки вже так просто я це стільки, така, ти трошки, розумієш, трошки да. Біполярочка. Да, я знаю. Ні, я не про тебе, я маю увазі, коли вони отак от, ну, мислять, типу, такими категоріями розкладають. Це дуже дивно. Особливо з дітьми. Оце для мене, напевно, найнезбагненніша історія у цьому всьому. Ну, типу, це ж найважливіше. Ну, типу, ти з дитиною продовжуєш говорити російською мовою?
А який сенс? Ну, чесно, я... Ну, от це для мене, напевно... Хоча, що я тринжу? Я зі своїм батьком іноді російською починаю говорити по привичечки. Хоча він мене змушує говорити з собою українською. А я так раз, русською, він на мене... Ой, вибач. Кстати, да! От, бачиш, і в своєму оці, бачиш, брівно то знайшов. Ні, ну, то з батьком, вибач, будь ласка, це трошки інша історія. А хоча він мене, молодець, змушує українською говорити. Так що, навіть я скажу, що він в цьому плані молодець. До речі, окей, от ти сказав про те, що українізуються музиканти і так далі. Не можу тебе не спитати про свіжий срач. Прекрасний господин Бабкін. От я ніяк не можу зрозуміти. От просто от твоя точка зору як музиканта, який знає ціну і успіху, і неуспіху, і всьому. І коли ти там робиш, не виходить, потім раз і виходить. Коротше, от для чого ці люди, типу Бабкіна, типу Потапа і так далі, ну чи вони остаточно втратили нюх? Тобто вони не розуміють, що тут відбувається, бо ну от камон, ну як можна таку, ну це ж лажа, навіть з комерційної точки, навіть з будь-якої, нахрена ти це робиш? От, ну, знаєш, я ще зрозумів Настю Кам'янську, яка просто замовчала, і не було, і зараз вона тут, я Україна, виплила, знаєш, там. Ну вона хоча б нічого не трендить на цю тему. А тут, от, ну я не розумію, вони що, нюх втратили? От суто комерційний такий, ви що, не розумієте, що тут відбувається? Какой нафіг зради, що ти робиш, ти дебіл? І, ну, може, ти розумієш, я от навіть без якихось емпіріїв. От самої простої точки зору. Зачем? Самої простої точки зору – це мега-егоцентристи. Тобто люди допускають помилки, вони не здатні перепросити в оточення, не здатні перепросити в країни, бо вони облажались на всю країну, я вважаю. Плюс люди живуть у світі, не твоєму і не моєму світі, а в світі, де коли тобі концерти організовують росіяни, бо це нормальні росіяни, і вони наводять якісь докази, що от людина жертвує там на щось, якісь бредні просто. Тобто це не наш культурний з тобою простір. І ні П'ятниця, ні Бабкін, ні Сенсей, це ніколи не був український культурний простір. Да. Це все були похідні руського року, особливо Бабкін. Особливо. Так сенсей в Росії. Я ніколи його не відчував, ну там, ладно, сенсей музично він черпав десь там з латиноамериканської. Так він в Росії зараз. Джазу. Да? Я не знав за це. Ти бачиш, він вже в Росії. Ні, до речі, він чесніше вчинив, ніж Бабкін. Він давно в Рашку, він і не поїхав звідти, навіть після початку широкомасштабного. Так, він на Новопавлоцьку тусив. Ну, ти бачиш, а тепер звалив. Тепер в Рашці, так. Ну, мені так казали, може я помиляюсь, якщо я не так. І низка цих обставин призводить до того, що людина абсолютно живе в паралельній реальності з Україною. Ми це з Лободою спостерігали, тобто коли вона цю цькувала при всіх присутніх дівчинку, ой, яка там місце. Ну, вона ж теж, вона не розуміє просто, от, що зараз відбувається в Україні, мислення людей, куди ми дивимося. Тобто, з іншого боку, є велика кількість українців, які легітимізують її, її музику, тим, що ходять на концерти, башляють за квитки, стрімінги і все інше. Тобто, і на вона відчуває підтримку. І так? На Бабкіна прийдуть. І прийдуть. Він вернеться, він сьогодні виправдання там видав, що він донатить, що він одне, друге, третє. А те, що чувак тупо десятиліттями русський мір сюди сунув. Ну, це нічого не важить. Ну, це для мене називається відкупатися. Можливо, це справді, я не рахував, скільки він там грошей дав на армію, можливо, справді він там це називає сотні тисяч євро. Що він сказав, якби кожен, хто приходить оце в коментарі, хейтить мене, дав стільки-то 350 тисяч євро, він сказав, це я цитую. Нічого собі. На армію, нічого то... Собі. Так, а як же соціальна допомога? Ну, да, він же сказав, що він втік, не сів, і ще раз, я пам'ятаю, там же ж була хвиля хейту до нього, коли він сказав, що він ще з няні втік, і вони сидять на німецькому соціалі. Я ще не поняв, откуда у нього 350 тисяч євро? Ну, це є тобі психологія ситуативно перевзутих людей. Тобто, там перевзування чисто зовнішнє про кон'юнктуру. Оці його альбоми останні україномовні, це ж не про зміну філософії. Це не зміна розуміння свого місця в українській, що таке ідентичність України. Це просто пристосуванство. Тут ще інше пристосуванство. І коли йому тикають носом, чувак, ти не правий, отут і вилазить оця його натура. Ну, коротше, це дивна для мене історія, в тому сенсі, що, ну, от дивись, той же, от, окей, от той же Потап, з цим його ужасним, мама, там, я волонтер, ну, тобто, ну, це жахливо просто, реально, і причому, знаєш, ти дивишся на цей крінж, і я от реально не можу, знаєш, зрозуміти одні штуки, ну, от окей, навіть якщо би жартів, окей, він там зараз більше не співпрацює з Іриною Горовою, яка, я наскільки розумію, була, насправді, реально мозком оцих всіх і продюсерських центрів, мозгов, там, і все решта, ну,
вона дійсно дуже талановита людина, треба віддати належне і дуже системно. У неї тепер скільки хороших артистів, україномовних і так далі. Так от, ну все-таки Потап в цьому бізнесі був скільки років? Я понятно, що він там ментально там русський і так далі. Но має ж бути якась комерційна чуйка. Ну якщо ти вже вирішив, типа, от виділитися і таки повернутися в цей ринок. Ну може ти як-то вивчи, там не знаю, ну як-то панюхай, чи ну от я не можу зрозуміти. Ну вони ж вміють в цю фігню чи ні? Чи вони розівчилися? 24 лютого відбило навіть цей от нюх, який їм дозволив все-таки прорватися туди. Я думаю, конкретно Потапу просто не пощастило. Ну буває так, не щастить. Помилка за помилкою, невдала заява за невдалою, бо можна кейс того ж Макса Барських розібрати, як він грамотно перевзувався. Дуже швидко відмінив тур в Україні, всі квитки виручені з цих квитків передав, зарісувався в формі, що йде служити в Збройних силах України, потім в Америці, правда, десь опинився, переклав всю творчість, ну тобто він послідовно, це говорить про правильний менеджмент. Шоу Потапа не спрацювало, чи відсутність прес-секретаря, який би вичитував його заяви. Я образно говорю, я не знаю, яка там нексема, чи просто ще якісь нюанси. Ну, щось пішло не так, і це набуло систематичності. І все, і маємо. Тому що за будь-яких розкладів можна було медійно себе прав. Навіть якщо ти там сидиш десь за кордонах, то все одно можна було правильно вести. Ну, да. Передав раз, два, три, п'ять мавіків поїхало, п'ять машин поїхало. Це б... ну. Сидиш, але от тобі практично. Бо тут купа сидить в Україні, ні, нічого не робить, типу. Розказують мені, що не будуть донатити, тому що влада краде всі гроші, типу, які нам Держдеп дає. Це і тобі таке кажуть? Да. Тобі серйозно? Так, я не знаю, може у мене якась, знаєш, оце такий от мій банхамер, коли я постійно, типу, що, пішов на, ну от у мене підхід, що, пішов на, і як-то так воно, знаєш, ну, типу, хорошо так, але ніфіга не репрезентативно, коротше, виходить. Ні, ну знаєш, в мене там якась світна аудиторіка, яка там, о, там, задонатили, купили то, кожен стрім щось зробили, все хорошо, всі такі, а потім ти кажеш, що мене волосся дибки закручуються. Це наші бульбашки, ну погодься, виходиш трошки за межі, починаєш з сусідами в будинку спілкуватися, сусідами. Ну, нащо ти на мене наболіли? Ми зараз СББ робимо, чувак, не так не можна, ну камон. І ти відчуєш, яка вона Україна насправді, не фейсбучна. Ну, або така, яка в коментарях ТСН. А там більше вибірково, що відбувається в нас в країні. Люблю інколи зайти почитати. Ну, ти все-таки інженер людських душ, якщо ти собі таки дозволяєш. Я антрополог. Антрополог, окей. Останнє, єдине, попросив цю тему, якщо закінчувати реально, то мені більше все подобається, як зараз тролять Ані Лорак. Це просто прекрасно. Коли на дронах, які прилітають в Росію, написано Ані Лорак. Дякую, Ані Лорак. Це просто... Хорош. Я не знаю, там цих Сергій Серденко, там його, там, я не знаю, хто це робить. Ну, я просто от сердечка, пацани, пиші. Ще це просто ідеально. І ця тупа курка ж зараз, коротше, пише пояснення, що типу, ні, я забіг. Це дуже смішно. А вона реагувала на себе, я не бачив. Дуже постійно всі пишуть. Ну, не можна, звісно, публічно про це казати. Ну, Ані Лорак молодець, типа. І я вже бачу там у Русті, там реально палаю. Там хахлуха. Кстати, хороший метод тролі, давай я тобі скажу. Прекрасно, так. Я не думав, що це аж так далеко зайшло. Так, от зараз буквально, якщо мені, я не помиляюсь, от зараз, коли по Євпаторі, от коли знищили С-400, да, я бачив, так. І там вже лежали ламки дрона, на ньому було написано «Дякую, Ані Лорак». Ні, ну поводься, це прекрасно, шикарно, це просто чудово. Шикарно. Слухай, а якщо не секрет, хто тобі таке казав по поводу, що не буду донатить, влада все краде? Це... Та один із знайомих, дрібний підприємець. Ну, я не буду тут займатися. Ні, то не прізвище, я... Да, просто по статусу, це підприємець. Ні, ну, підприємець у нього, звісно, є завжди індульгенція від Лідії Гетьманцева, з іншого боку. Але все одно, звісно. Він в Києві чи в Луцьку живе? В Києві. Тобто людина принципово каже, не буду донати. Не то, що принципово каже, я там донатив, всі діла, але я відслідковую новини, відслідковую там думку експертів, типу, і ситуація така, що нам хто дасть звіти по всіх грошах, по всіх траншах і все. Тобто ми тут останнє викладаємо в своєї кишені, там, мінус сімейним бюджетом, а ці чуваки... Ну, там, звісно, що з огляду на все, що відбувалося останні часи, десь там якась реакція є, не те, щоб виправдана, але момент не донатити, бо
Бо-бо-бо. Та що не можна... Ти ж там не донатиш Зеленському, ти не донатиш ще там комусь, ти донатиш своїм пацанам. Бо зазвичай, ну, звісно, є великі фонди, але особисто в моїх бульбашках вже всі давно прицільно з твоїм бригадом, підрозділом і так далі. І що, ти не можеш перевірити, хто там з твоїм мавіком ходить? Камон. Тому це таке більше, знаєш. Це чос, вибачте. Не, ну, і от, власне, зараз перейдемо до його, так би мовити, безпосередніх планів діяльності, тому що тут є про що поговорити. Бо знаєте, от що відірвано говорити про українську культуру? Давайте поговоримо от про те, як вона робиться. От прям, ну не на колінці вже, звісно, слава Богу, це вже по-іншому, напевно, називається. Давай, напевно, з чого почнемо? З музики, з книжок? Ну, давай з музики. Давай. Отже, що зараз роблять різні проекти Сергія Мартинюка, і взагалі, і з точки зору просто чисто, от що відбувається, і взагалі, з точки зору загальної ситуації, як ти оцінюєш? Прошу. Ну, те, що я почну з того, що в Україні зараз максимально сприятливий клімат для музикотворення, те, що я спостерігаю останній рік, це навіть не до порівняння з тим, що відбувалося в 2014-2015, коли дуже багато говорили про те, що просто якийсь бум української музики відбувається. Да. Буквально за рік в Україні виросло настільки потужне і конкурентно спроможне покоління музикантів, і що стосується інді-сегменту, і що стосується поп-артистів, які після відходу російських своїх колег просто позаймали ніші, що я просто в шоці, якщо чесно. Звісно, немає ситуації концертної такої, яка б давала масштаб, це зрозуміло, що, але все, що стосується промоції, стрімінгів, переглядів на ютубах, різножанровості, просто шикардос. Тобто ти дивишся на це покоління молоде і думаєш, воу-воу-воу. Не повезло. Ну і це покоління, яке дуже круто задіює інструментарій, актуальний, соцмережі, всі інфлюенсерські штучки, всі тренди світові. Тобто воно дивиться на Захід, на Америку, яка задає тон. Всі, вже точно на Захід. А ми вже таке, звісно, покоління вже старшечки, хоча я ще років 3-4 тому тебе себе досить молодим вважав, типу, але прийшло покоління зумерів, і воно заряджає, круто заряджає. Ми виступали там з низкою груп на файному місті, там в один день Zen Sleeping виступали, на інший день Паліндром грав, діти інженерів. Діти інженерів красавчики. Команди, які для дітей інженерів, це взагалі перший такого роду виступ масштабу був. Плац забитий був просто. Ну, велика сцена, мейн стейдж, тисячі людей прийшли на групу. Це чудово. Типу, ну ти розумієш, про що відбувається. От. Тому я страшенно радий. Я знаю точно, що в 2024 році, коли ми все-таки робитимемо повноцінний Бандерштат, Бандерштат, наш лайнап оновиться на відсотків 60, бо була проблема в Бандеру, та й не тільки в нас, так, в більшості українських фестивалів, що для того, щоб плюс-мінус зібрати людей, ми використовували майже одне й те саме коло гуртів. Да. Типу, вже буквально от за півтора року рванули до десятка груп, які на ізі тобі тисячні майданчики збирають, які продають по 1500 квитків в Києві на концерти, по два концерти підряд роблять. І роблять це без класичної медійності, на яку завжди опирався наш ринок. Мається на увазі телевізор, там радіо і так далі. Роблять це суто в інтернеті. Причому, що ну, в тих же дітей-інженерів немає якихось мега там мільйонів переглядів на відео на Ютубі, наприклад, чи One Sleeping. Але є фідбек, і є момент, що вони є рупором, голосом свого покоління. І це чудово. Молодого. Це так, дуже добре. Так. От. Що стосується Фіолету, то в нас, в принципі, все ок. У нас восени буде нова пісня «Кліпчик». Ми їдемо в тур всеукраїнський із струнниками. Да, а хто, розкажи, скільки струнників? Це вже струнників, не знаю, четверо, п'ятеро, можливо, буде. Це квартет? Так, так. Ну, це не з оркестром буде, звісно. Так це квартет, це крутіше набагато за оркестром. Так, ну, з оркестром це занадто великий масштаб. Ми мали досвід такого концерту в Києві, один раз зробили, продали щось там теж зал за тижні два, якщо не помиляюся. Я навіть не думав, що в людей буде інтерес до оцих сидячих концертів таких. І зараз в тур поїдемо, теж благодійний, з фондом «Тихо» будемо збирати на мавіки українським військовим. Цього року, якщо все буде добре до кінця, «Фіолет» нарешті на вінілі вийде, наша збірка кращого. Я нарешті свою музику потримую на платівочках, як ну, це прям мрія, задроті, це мрія, які, да. Да, я давно хотів і нарешті вже помаленьку готуємо цю історію. Восени
виходять релізи двох інших моїх проєктів. Перші релізи електронного технопроєкту «Розпачі». От, це наш проєкт з нашим гітаристом. І наша панк-банда «Кодло». Якраз на тому тижні вокал записував, теж готуємося до релізів. В жовтні, десь в листопаді. Тобто ти все-таки не закрив цей гештальт стати молодіжним півцом, да? Я завжди цим займався, мається на увазі десь обабіч Фіолету, але так як це завжди відбувалося так, в максимально вільний час, на це ніколи не було ні натхнення, нічого. Часу найперше. Тут знайшлися люди, яким було цікаво, якраз люди на порядок молодші за мене. Бо нашій басисті, наприклад, щось там 20. Молодець, ти ще й басистка. Ну правильно, всі 20. Тренди. А ще й барабанщиця мала би бути. Ні, барабанщиця. Але басистка, да. Так. Можна сексистський жарт? Ладно, не буду. Потім, після ефіру. Все, то опять мене заглумять. В плані музики все окей. Ну і все це треба ще якось поєднати з новим романом, який вийде в нашому форматі в листопаді, якщо все буде добре. Моя трирічна робота. Теж тур хочу їхати презентаційний. А може говорити. Поєднати якось? Ні, постараюся, але це все дуже важко робити. А що, ну, типу, музику поєднати з цим, ні? Бо людей теж треба вечорами заводити, щоб люди не в день приходили на презентації, а ввечері, бо не всім зручно в день. А це, да. Їдеш ти, умовно, в четвер в Хмельницький, ввечері концерт. Ну, хто в робочий день? Прийде в день. Ну, ми це робили, але ну, це було паршивенько. Да. От. А їх говорити я багато хочу, тому що роман так чи інакше ґрунтується, базується навколо теми посттравматичного стресового розладу. І я би не те, щоб лекції хотів читати, а хотів би говорити про це з людьми. Бо всі ми вже зараз, а далі ще пізніше стикнемося з тисячами військових, які повернуться з фронтів. І ми матимемо проблеми, зокрема тому, що не знатимемо, як поводитись, як говорити. От. Мій роман про це, зокрема, окрім інших тем, і я би хотів на презентаціях цьому левову частку присвячувати. От. Ну, то тоді це два окремих тура, сам якось, розумієш. Якось та будемо робити. Тому ми ще якось хочемо все логістично скласти, але хочу, щоб все-таки склалось це, якщо, звісно, мене до того не мобілізують. Бо якщо мене мобілізують до того, то це все розговори в пользу бідних. Тому я дуже радий, що я встиг вокали позаписувати сюди. Ні, ну якщо тебе мобілізують, підеш 59-ту бригаду до Колі Сергіїв, культурний десант. Подивимося. Ну що, якщо раптом хтось не... Я нагадаю Колі Сергіїв, щоб він тебе забрав, повір мені. Мов дуже звіні, і використаю особисті зв'язки. Ні, ну не тому, що там, типу, там співаки. Співаки теж мають воювати, але просто, ну, це питання про користь. Ну давай так, ти скільки років цим займаєшся? Ну, кому? Багато. Ну, власне, ну, як би, це... Вже скоро 20, майже бути. Насправді, мені здається, до речі, зараз не став той час війні, і знову, коли ми маємо прекрасно розуміти, раз ця війна дуже надовго, то давайте ми будемо розумно використовувати свої ресурси. Це стосується всього, і людського в першу чергу. Це не означає, що якийсь проста хлопець з села має йти в окоп, а прекрасний якийсь співак має там в шилках. Ні, це просто питання про ефективність використання ресурсу, не більше того. Якщо хтось ефективніший там, значить він ефективніший там. Ну, опять скажуть, а, опять ваш культурний фронт, которого ні. Ну, це не так, друзі, вибачте. От це не так. Бо про культурний фронт в основному говорять ті, хто сидить в Закарпатті, в Буковірському котлі. А ті, хто їздить там кожен там, тиждень-два на фронт, це трошки інше. До Сергія, до речі, їздив. От, до речі, твої враження. Ну, там, де був, не знаю, чи можна казати. От дуже цікаво твоє враження, що був. Ну, тоді розказуй, це дуже цікаво. Якраз тижні два тому був на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку. О, якраз сама жопа. За кілька кілометрів від передової. Їв Бограч, 128-ма гірська штурмова. Виходи йдуть один за одним, вони нам Бограч накривають. Там ми концертки відіграли. Ну, що я тобі можу сказати? В акустиці повні грали, да? Просто ну, з кахоном, з гітарою, ну, типу, з мікрофончиками. Ну, все. О, культурний десант дуже організовано до цього підходить. Ну, я і так відчував, якби оце момент бульбашки, і поза бульбашкою легкого пофігізму, але оті, скільки там, 3-4 дні я там побував, я оцю паралельну реальність ще більше відчув. Поясни, ну, будь після ласка. Трьох, ну, я, коли ти побуваєш, походиш там. По цих там окопах, по бліндажах, поспілкуєшся з військовими, в нас просто були ситуації, коли прямо на наш концерт штурмовики завдання прирулили чорні, такі,
Ну, ти дивишся в очі цим людям, вони потім спілкуються з тобою, щось розказують, діляться і все інше. Той півроку не бачив сім'ї, той стільки не бачив, типу, ну, тобто зовсім інше життя. Через ці три дні в мене не було жодного, ну, якби не сім'я, якби не дочка, в мене не було жодного бажання вертатися сюди. О, я тебе розумію, Пікачко. Да, да. Ну, я з цим не бо я після 24-го на фронті не був. Я до того їздив, там ми були в Авдіївці, в Сєвєродонецьку, але... То інше коли трошки війна була. 17-18 – це інші були роки, да, інші розклади зовсім. От. І тут я приїхав і розумію, знову таки, виходиш за бульбашку, розумієш, що а більшості плювати. Для більшості це вже знову концепт АТО почався. Ти так вважаєш? Війна, так, да, так. Да. Війна десь там в телевізорі, в телеграм-каналах. Ну, звісно, що є момент ризиків, тривог, прильотів, потенційних уламків. Ну, вже хоч щось. Це ніхто не відміняв. Але люди настільки призвичаїлись, що вони вже це як даність своєрідно сприймають і щось, що відбувається десь. І це при тому, що ну, дуже рідко так, що родина, ну не сім'я, а родина, щоб не мала хоча б одного представника родича, який би воював десь. Ну, це майже всіх. Ця війна десь заторкнула в плані мобілізації. От, і цей момент є. Але загалом, ну, це і натхненно дуже, тобто зник страх певний. Бо, чесно кажучи, звісно, я в боях не бував в'язах якісь всьому іншому, типу, але страх перед війною був набагато більший. Але ти розумієш, 1.5 кілометра до передової ти себе почуваєш в безпеці. Це завдяки людям. Тут ти не почуваєш себе в такій безпеці, як не дивно. Хоча тут норм, життя йде. Mm-hmm. Було відчуття недоречності певної. Тобто хлопці сидять з автоматами, зайшли в екіпі всьому, типу чорні. І ти тут пісеньки співаєш. Да, там щось про війну, про любов, всі діла. І ти думаєш, що все, повно, що ти тут робиш? Але вони потім підходять, плачуть. Да, ну, ми-то були там на одному полігончику, закінчуємо грати наш сет невеликий, ви там ціла програма, чоловік років 50, теж почорніли, засмагли обличчя, каже, а кохану зіграєте? Ми-то, звісно, що зіграємо, типу, все. Інший момент, знову-таки, тут на Оріхівському напрямку, типу, там низка артистів виступає, ми чекаємо своєї черги, і тут забігає такий... чоловічок в формі, там все, з автоматом, всі діла, і дивиться на мене так стріляючи, я думаю, зараз підійде вольне. А я стою в таких карго-штанах, не камуфляжних, хаків, футболочка, типу, ну, наче б щось близько до військового, але не зовсім, якийсь волонтер. Він підходить до мене, каже, Колос? Я кажу, так. Каже, ти що, в моїй бригаді воюєш? Я кажу, ні. Каже, я вже думав, що все настільки х**а, що вже, блін, музикантів почало. Кажу, я, ми тут з концертами приїхали. Кажу, бо нам не розказували, що там до чого. Кажу, радий тебе бачити тут капець. Ну, теж якийсь наш шанувальник, якийсь десь там був на концертах, на фестах перетинався. Це хороша історія, так? Да? Взагалом, я, ну, дуже важливо було хлопцям, переважно хлопцям, бо ми тільки в танкістів були раз, там дівчина одна була, то переважно чоловіки, хлопці були та... Хотілося, ну бо хтось там аргументує, що треба оці 1.5 години дати натхнення, трошки абстрагування, а мені не абстрагування їм хотілося дати, а нагадати якраз, що тут не пофіг. Оце дуже важливо, ти правий на 100%. Що ми пам'ятаємо, що нема такого, що ми там жили і забули, що виставляємо там сторіз, якесь буденне життя, все інше. От що мені було важливо кожному з присутніх донести. Ну, і дуже цей момент людяності, бо наче на тебе такими важкими поглядами дивляться, ти відчуваєш недоречність, а потім сльози в хлопців течуть, коли вони опісля підходять. Типу, ти розумієш, що ти трошки неправильно це оцінював, бо люди трошки інші речі зараз в житті переживають і вже. Ну, але знову таки люди різні. Були такі, що прям ха-ха-ха-ха-ха, а от інші сумні такі там. Ну, а інші просто, ну що це за, ну не до нас, а там це інша історія. Ну, там дівчинка якась була в сарафані. Так. Там, відійди, будь ласка, хай просто перед нами постоїть. Ой, да, це смішно. Ну як смішно, ну, це смішно, не смішно. Да, да. Такі реалі. Ні, да, я просто це дуже радив, от ми коли там третє, у нас просто йде, що вокалістка Надя, і ми теж приїхали, там третя штурмова, там, типу, я бачу, що це там, не буду казати, один з членів нашої команди постійно перед Надією стоїть, і я йому так тихенько. Не заважай людям. Ну, там ж Надя у нас просто вся забита, там теж хлопці забиті. Вони такі, я бачу, вони підходять, а ви б'єте, б'єте, да?
Надя ще й реально б'є, то таке. Ага. Це, ну, я розумію, про що ти кажеш. Так, ну, відійди, не заважай. Да. Можеш нічого не говорити, просто відійди. Та не треба ні співати, ні що. Тому, ну, такий момент, теж хлопці мені розказували, що фактично в кожній групі, оцій похідній, так званій, є завжди жінка присутня. Ну, це важливо. От, так. А, мужики, вони все, так, да, бачать постійно, стільки вже. Ну, там не справа в якійсь там сексуальній об'єктивації, ні, і всьому іншому, да, ну, бо... Ну, просто жінка якось впливає в тому сенсі, так, що, типу, ну, як якесь, ну, типу, що ти ще в цьому мірі є, окрім автоматів, війни, вибухів і потних мужиків поруч, реально. Вони для них рідніші дуже часто за родини, ці, насправді, потні мужики. А давайте ще мені дуже приємно було, що майже всюди, на кожній позиції, де ми виступали, були хлопці, які підходили, мені говорили, ми були на Бандерштаті. Ну, це прям вообще. Чувак, це для нас... Дякую, що ви це робили, дякую, що ви це, типу, для мене це було просто. Ніхто, типу, не казав. Мені було приємно, коли той чоловік казав, типу, кохану заспіваєте, там, ми звісно, але от такі речі були ще приємніше, бо це вже, ну, і так все зрозуміло, в принципі, що тут казати. Тобі ніхто не казав, а я досі пам'ятаю, що у вас бухать було не можна. Скотиняки, приходилося ж туди перти за парк, за бухлом, а да? Що значить було, це і є. Ну, а, до речі, да, це коли воно в парку було, а зараз ж воно взагалі там, коли останні роки було, як це називається, біля за замком, це поле ваше, як воно? Рованці, боже? Село. Да, Рованці, да. То от звідти взагалі довго, якщо кудись іти, там дуже довго. Да, реально, Бандерштат, напевно, ну, для мене це точно найулюбленіший фестиваль, тому що він якийсь... Ідеальні, ну, правда, бухати було не можна, це да, це мінус. Кому це заважало? Давай будемо підбирати. Нікому не заважало. Там такі були варіанти бабушкіних компотів, ну, в смислі, там різних, ну, ладно, не буду. Ну, але це суть не в тому, суть в тому, що неадекватів, обриганих, на рівно фесті зустріти, тобто сім'ї, там, молодь, все. Це дуже добре. Це радше, я вважаю, для себе трактую, як стримуючий чинник, не більше, типу. Хто хотів десь собі підкиряти мінімально, пожалуйста, тим проблем не було ніколи. Місто поруч, типу, всі діла. Так, про це спитав. Так, тепер про культуртригерство. Бо я вам відкрию секрет, це ми зараз з Сергієм трендим, а завтра це прийдеться повторювати майже слово в слово. Розкажи, будь ласка, де, що, як, кому і чому. Так, ну, маємо з Бандерштатом міні-проект, який називається «Гутірки». Не всі знають, що таке «Гутірки». Це слово, яке ще юзали в українській повстанській армії. Та ладно, не знають «Гутірку»? Ну, не всі знають. От, ні, стосовки Бандеру всі знають. Але таке, якщо напишете «Гутірки»? Може, це борщ? Це борщ? Це просто, да, зустрічі з людьми для спілкування. В нашому випадку це а-ля панельні дискусії, щось типу того, хто з глядачів там не знає. Так от ми виграли, моя колега Мар'яна Коваль, виконавчий директор фестивалю Бандерштат, виграла мікрогрант. І завтра, і в понеділок в нас будуть зустрічі з різними українськими культрегерами на теми актуального розвитку культурного України, починаючи від дерусифікації, руського контенту, закінчуючи художнім мистецтвом, кінематографом, літературою, все, що є актуальне, плюс монетизація, як заробляти митцям. Все це робиться не тільки для того, щоб просто робити, бо от виграли мікрогрант, але для того, щоб наповнювати YouTube, зокрема, якимось світоглядовим контентом, де відомі українці будуть доносити, розжовувати, так би мовити, в цих дискусіях, а десь не дискусіях, розмовах, те, що відбувається з українською культурою, чому українська культура – це важливо. Чому ця війна, яка зараз, це, зокрема, війна за культуру. Те, що нас з русаками різнить. От. І ці два дні в нас буде низка там дуже різних людей. І Богдан, і я будемо модераторами. От, буде В'ятрович у нас там. Ми будемо про нацпатріотичне виховання в якихось нових актуальних формах говорити. Будуть письменники, Макс Кідрук, Павло Дерев'янко, Андрій Ремарук буде, клас, який буде про кінематограф говорити український. Анжеліка Рудницька про якісь свої двіжі буде. Коротше, буде дуже багато гостей вже сьогодні ввечері. Завтра зранку можна буде на всіх сторінках Бандерштату детальніше про це прочитати. Ну, навіть якщо ви не зможете вімкнутись під час стрімів, це все з'явиться, буде буквально вже на другий день на сторінках Бандерштату на Ютубі, і ви всі розмови, які захочете в зручний для себе час, зможете подивитись і щось для себе взяти. А було б класно, щоб ви їх там, якщо вам щось подобається, поширили в себе на сторінках. Ну, така у нас історія. Ну, це чекає. Дуже круто, це хороша тема. Найближчі дні, так.
До речі, твоя точка зору, от мені, якщо вже ти про все це ми заговорили, мені дуже цікаво зрозуміти. Тобто ти дуже добре описав, що це нове покоління, дуже добре навчилося працювати вже в трендах абсолютно західних. А вся українська культура вже зрозуміла, ну, якби, ну, якогось того, ну, новий паттерн ловила чи ще ні? Там всі музиканти, письменники, чи це залежить від конкретно взятої людини, чи від сфери окремої? Да, це зараз стосується ніж окремих і окремих тусовок. Хто там музично орієнтований більш на захід, якщо там саме про музику говорити, в тих і референси, відповідно, ну, західні, бо в Києві дуже круті нішеві тусовки виникають. Mm-hmm. Тут техно-тусовка, тут ф'южн-тусовка, там гурт Хіпендеш, які навколо себе збирають тусовку джаз-ф'южнових музикантів, і тут вони грають абсолютно складне кльове музло, тут вони сесійні музиканти Дорофеєвої. Ну, я про мульти... Кстати, Дорофеєвої я хочу зробити комплімент. Мені здається, вона зробила ставочку на те, щоб стати... От хто дуже вчасно і правильно... Ну, я навіть не сказав би, що перевдівся, по великому рахунку. Ну... Про мені про неї важко сказати, бо я не дуже слідкував за нею. А вона зараз робить дуже крутий україномовний контент. Ні, я зараз бачу, я маю на увазі еволюцію, не можу так відстежити. Ну, була от ця історія «Ім'я любіме твоє». Потім, я так розумію, її колега забухав, вона почала власну кар'єру. Mm-hmm. І вона почала українізуватися ще перед війною, я тобі скажу великою. І тому для неї це не стало таким різким зміною, як, наприклад, для Макса Барських. А якість, ну, я скажу так, що в неї прям... Очень все. Ні, це ти дуже, сам пояснив, чому. Дуже фірмовий поп. Да. Та, от власне. От, тому, мені здається, старше покоління важче йде на різні зміни. Типу, от нема в старшого покоління розуміння, що TikTok, кажу TikTok, що Facebook — це вже вчорашній день в плані промоції свого музла, що треба заходити на ці платформи. Бо, ну, ти можеш там 100 років нити, що тебе не слухають, про тебе не дізнаються. Ну, але я хочу зустрічне питання, а що ти для цього зробив? Якщо ти думаєш, що ти записав альбом, зняв кліп і цього вистачить, то ні. І не треба нарікати про те, що в Україні нема слухача. Слухач зараз в Україні на все, як показує досвід. Ну, типу, знову таки, ще один. А музика, яку я не слухаю, але я просто в шоці був від кількості людей. Цвинтар на виступі до файного місця. Нішева музика. Абсолютно. Я просто охренів від кількості людей, які прийшли, співали, і це була прям фан-база. Прикольно. От. А це дуже ж нішеве музло. Ніша в ніші. Взагалі, типу. Ну, це свідчить про те, що я не знаю, правда, який там вік цих артистів. Я не знаю, як конкретно вони промоцією своєю займаються. Про це я насправді нічого не знаю. Але я веду до того, що інструментарій є. Якщо ви на щось нарікаєте, що нема слухача, ви до нього не достукались. Ви не знайшли способів, ви не приклали зусиль, так, щоб, ну, бо є. Навіть той же Інстаграм з його рілсами зараз, це міні-тіктоки, він дає можливість, типу, інструментарій великий. Тут нарізки з пісень, тут нарізки з кліпів, тут нарізки з інтерв'ю, які вірусяться, і дуже круто вірусяться. Я вам, ну, на своєму прикладі, оце дівчата все з менеджменту роблять, я кілька слів сказав між піснями на нашому виступі київському в серпні. В Інстаграмі щось більше 300 тисяч переглядів, маленького спічу, бо ми грали в дворику Жовтневого, поруч Інститутська, я не міг не згадати, на якому місці в нас концерт зараз відбувається. От в Ютубі, в цьому, в Фейсбуці ж схожа якась історія, плюс щось більше 100 тисяч в Тіктоці. От. Це ж підписники. Поприходила купа нових людей, клас, купа молоді, яка, о, фіолет, щось десь колись чув від батьків таке. Це я жартую, але десь приблизно таке. Добре, хоч не бабусь, дідусь. Це я веду до того, що колеги ті, які нарікають, може, хорош нарікати, працюйте, тому що зараз все є для того. Більше того, всі ці ситуації дають можливість монетизувати ваші говоріння, ваші співи, ваші кліпи, ваше все. Раніше такого не було. 10 років тому, у нас якщо був концерт, і ми за нього заробляли пару тисяч гривень, це було вау. Тобто все інше — це піратщина була. Люди з торрентів качали музику з якихось зайцем. Ні, господи. Ти розумієш, які ми старі? Ми навіть таке лайно пам'ятаємо. Ми аськи пам'ятаємо. І це всі модеми, які пілікали. Ні, ну, от тому, друзі... Але подивіться, Сергій Жадан, там півроку чи коли тому, ну, зареєструвався в Тіктоці. Теж робить те, що він робить зазвичай. Читає вірші, читає ще щось. І все прекрасно. Там несеться так, що це просто. Понятно, що там активна аудиторія, але я про те, що незалежно від віку, незалежно від жанру, напрямку, ці ресурси створені для вашого просування без продюсерів і без бабок якихось неймовірних. А все, що віруситься, можна
з розумом монетизувати потім. Тому, друзі, подивіться, будь ласка, це Сергій зробив таку маленьку промо-акцію за безкоштовну, да? Да, я шучу, воно безкоштовно то буде, але просто ну, дуже раджу, дійсно, якщо ви не встигнете навіть на стрім, це не суть важливо. Опять же, в чому прелість соцмереж, порівнянні навіть з телеками і так далі. Ну, типу, ну пропустив, ну це пофіг по великому та рахунку. Подивіться, друзі, понятно, що не всім воно може треба, але подивіться, якщо ви дійсно там уважний слухач, ви хочете тримати руку на пульсі того, що відбувається, воно варто того, щоб послухати, тому що варто, друзі. Тому що коли про це говорять ті люди, які це роблять, по-моєму, це цікаво. В общем, я так бачу, ти доволі оптимістично налаштований, пане Сергію, в цілому. Чи не дуже? Бо, знаєш, ми перша плода програми, а друга, ей, клас, тік-ток! Ні, я оптимістично налаштований, але я відчуваю свої 35. І що мені вже набагато важче. Ну, я і не хочу кінець кінцем гнатися за часом, гнатися за трендами і так далі. Мені вже здається, в 35 ти десь своє місце маєш вже знайти. Більш-менш, так. Да. Так. Тобто, але є відчуття цього, що ти вже не встигаєш. І мене це трошки гнітить. Ти не встигаєш? Ну, я так, я вже. Та ну, камон. Ти і так встигаєш, тільки, що дай Бог. Я встигаю бачити, відслідковувати якісь тенденції. Ти ще й діти малі є при всьому цьому. І ти не встигаєш? Ну, камон, не гріш, не ви Бога, Мартинюк, ну, камон, ну, серйозно, не встигаєш. Ти подивись, там сидять старпьори, і кажуть, ти нічого, мене не виходить. Ти подивись, книжки пишеш, музика. Це вже 45, а я 35. Що за іджизм, я це вмію, пане Мартинюк. Значить, мені сексистські жарти про вашу басистку не можна, а тобі оце іджизм тулить. Зараз люди сидять, нас дивляться, слухають, думають, ви собака. Ми знаємо про нашу головну проблему і так далі для всіх музикантів. Типу. Ну, це я про війну говорю. Ну, це не проблема, це я так озвучив, типу, да, що насправді все ок. У всіх все ок, але є одне велике але. Звичайно. Бо, тому що насправді, якщо так абстрагуватись від цього мого оптимізму і всього іншого, то дуже важко планувати, дуже важко там збирати музикантів глобально, тому що тих викликають військома. Ну, це нормально. Ну, так і має бути. Процес, мобілізаційний, да. І ти щось собі готуєш там за 2-3 місяці тур, але в тебе ще розуміння, чи буде цей тур, да. Нема. А ти вже маєш вкладати бабки, бо по-іншому ніяк. І ти собі думаєш, бляха, ну я зараз вкладаю стільки в рекламу, щоб запустити тур, а я ж це міг віддати отут брату, який зараз воює там на харківському напрямку, купити дрон Mavic новий, там не знаю. Ну такі, розумієш, речі. І ти постійно живеш на цих гойдалках. З другого боку, ти розумієш, тут ти вкладеш стільки, щоб там більше Mavic'ів купити. Отож. І так треба мислити, теж стратегічно, типу, але... Тому, друзі, слухайте музику, читайте книжки, слідкуйте за активностями пана Сергія Мартинюка, якому лише 35, і побажаю тобі, щоб ти ще в 75 теж сидів і казав, ой, жоти, я не встигаю! Сергій Мартинюк, до зустрічі, побачимось, почуємось.